Володимир Лис. Соло для Соломії. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля», Харків, 2013 рік. Кант для Соломії. Важко знайти краще пояснення тому, що є найцікавішим у літературі, ніж універсальна сентенція Канта. Та сама про дві речі, що викликають його захоплення і здивування: зоряне небо над головою і моральний закон всередині людини. Зоряне небо – це Божий світ, лад, який був створений і є ладом, хоч і незбагненним. А моральний закон – це та частка духу, яка присутня в кожній людині та робить її душу безсмертною. Моральний закон – духовний інстинкт відчуття різниці між добром і злом, забезпечує виконання найбільшого людського обов'язку – права вибору. Особливо вражаючим виявом людськості, людяності є ті моменти вибору добра, коли всі обставини світу та часу сприяють тому, щоби не бути добрим. Зрештою, в житті кожної людини, де б вона колись не була, є чи буде базових життєвих подій і дій і переживань не так багато. Радість, страх, любов, біль, відчай, віра. Поступ історії, зміна часів тільки додають колориту, надають можливості проявлятися цим базовим речам у спосіб, який здається неповторним. Але саме так. Із сплетення історії життя окремої людини і історії великої, історії світу, народжується література, яка викликає зворушення і захоплення. Саме такою літературною історією є роман «Соло для Соломії». Історія цілого життя однієї неповторної жінки, якій було дано жити в неповторний час у неповторному місці. Майже ціле 20 століття прожите на Волині давало добру нагоду для того, щоб існування не здавалося простим і нецікавим. Історичних перипетій було досить, щоб моменти вибору йшли один за одним з надзвичайною інтенсивністю. Навіть тоді, тобто особливо тоді, коли здавалося, що вибору нема, що від власної волі взагалі нічого не залежить. Величезна цінність роману «Соло для Соломії» полягає в тому, що він є історією цілого людського життя від початку і до кінця. Нам дуже часто бракує саме такої картини світу. Адже тільки знаючи всю історію людини, можна зрозуміти, чому і як вона чинить в кожному окремому епізоді свого тривання. До того ж, історія Соломії тільки називається «Солом». Насправді, в романі все так, як у найсправжнішому житті, коли біографія одного невіддільна від біографії тих, хто поруч. І поруч не фрагментарно, а глибоко, неперервно і довго. Історія тривалої близькості, тривалих близькостей – це той мотив роману, який видається особливо зворушливим. Якби ми більше знали про життя інших, то могли б краще розібратися із життям власним. Біографії найрізноманітніших людей – це основа будь-якої літератури. Зрештою, біографічною є головна книжка нашої цивілізації – Євангеліє. Брак життєписів
слабке місце літератури української. Цю прогалину талановито заповнює Володимир Лис. Ретельно виписану історію Соломії неможливо переповісти, неможливо запам'ятати так само ретельно. Але цього й не треба, бо романи слід читати і переживати. І знати, що таке буває, таке життя, така історія, така Соломія, така пам'ять, така згадка, така розповідь про таке життя. Залишається найголовніше – уважніше придивитися до життя власного, до власної історії пам'яті. А ще є так, що згадуючи про когось, скажімо про Соломію, називаючи ім'я того, кого вже нема, ми чинимо подобу молитви за ту безсмертну душу. Їм від того стає спокійніше. І нам також, бо ж молитва. Тарас Прохасько. Я скинула із себе мою одежу. Як мені її надягнути? Помила собі ноги. Як мені їх бруднити? Пісня пісень 5-3. Легко поламати соломину, навіть легше, як суху балину. Соломинка легко поломилась, дівчина ще легше залюбилась. Народна пісня почута на Поліссі. Що ж можеш ти, надламана тростина? Євген Маленюк. Частина перша. Заспів. Розділ перший. Поява зірки. Щедрий вечір, котрий ставив віночок до свята Маланки, привів до хати Троцюків, по вуличному Зазуликів, перебиранців. Примітка. Перебиранці ряджені, діалектизм. А їхній невістці Соломії, яку всі звали Соломкою, а чоловік Антін Соломинкою, подарував ще й особливу звістку. Звістка була солодка, як мед, тривожна, як далекий пронизливий звук, що вражає насамперед серце. Звістку вигадала вона сама, амо і не вигадала. Хотіла тої звістки, аж терпко і гаряче було воднораз, коли вперше про те подумала. А на Маланку вирішила для себе остаточно. Остаточно і трішечки бентежно буде. То й нехай. І як підтвердження, як стукіт пташки у вікно звук. Звуки. Пісня, гомін, коляда, перебиранці. Бо ж Маланка, бо щедрий вечір, бо звістка. Пустимо, Соломія, до дітей. Мамо, мамо, обидва сини у два голоси. Хай заходять, як же не пустити, коли чотири ока зіроньки так світяться. Ну, звісно, перебиранці як просилися до хати, то запевняли, що жодної шкоди не робитимуть. Будуть чемні та лагідні. Ото й тико, що пощедрують, заколядують свята року нового та Василя Святого побажають добре стріти. Для дітей Тарасика та Василька радість, бо ж козу й ведмедя уздріли, цигана й дідька рогатого, та жида писатого, і саму смішливу Маланку. То завтра моє свято, Василько хвалиться. А коли ж моє, кліпає Тарасик оченятами, от-от заплаче. Навесні твоє скоро вже,
Соломія стиха. Циган спробував до горщика заглянути та ложку потягнути. Справдешній циган, гецелюватий, а коза Дереза відро перекинути. Але й тато Антін тут як тут. «Осьо, холерники, зараз я вам лупня дам, а тебе коцюбою рогата!» Хлопчики зарепетували, у долоні заплескали. До бійки, однак, надійшло. Вигляд у господаря був серйозний, то мусили зважити. Поподякували і посміялися. Васильку і Тарасику по цукерчині саморобній із цукру паленого від гостей перепало, а перебранцям шмат домашньої, щедро приперченої ковбаски та трійко пирогів з маком. Мене час, зміниться світ, обкрутиться десятки разів довкола небесного світила земля, і вже на смертному одрі, біля самісінького краю її земної стежки, згадає Соломія ті очі, що з-під маски ведмедя блиснули на неї, точніше, одне єдине око, бо ж друге ліве, мов би, перев'язане було і робило звіра схожим на лісового розбійника. І згадає по-особливому, бо за трудного свого життя згадувала його не раз. Те око. Око, що раптом пропекло наскрізь. Хто ж то мав бути ведмедем перебраний? І наступної миті зрозуміла, хто. Степан. Степанко. Степусько. Степурчик. По-різному кликали його дівчата. Дівчата. Вона теж кликала з особливим покликом, а він, мов би, не чув. «Чого ж ти, Степурчику, такий несміливий?» не раз подумки дорікала Соломія. На вечорницях на краю лавки сидить, очі, на які солом'яний чуб спадає, опускає, зітхає чогось. Дівчата та й хлопці піджартовують, а то й одверто насміхаються, а він голову ще нижче. І тико паленіє увесь, мов би маківка посеред поля. Два рази одважився з вечорниць провести, бо ж жили неподалік через три хати, то від слова до слова десяток, а то й два возів можна було проїхати. Раз до руки тико й торкнувся. Ну, того пішов я наостанок. Іди, бо воно місяць за хмару ховається, темно буде, кипкувала й Соломія. Вовчики з-за тину виглядають. І приснула. Сміх покотився під ноги, по вулиці. Відбився об дерева в садку. А Степан, Степанко, Степась, ще більше знітився, навіть оглянувся, мов би справді вовків боявся. «Степанку, Степасю, горе ти моє!» озвався Соломіїн голос тепер із середини, середина неї самої. Голос був теплим і наче зримим, маленькою дівчинкою сказаним, котра йшла до хлопчика, щоб його погладити по білій солом'яній голові. Ось-ось дівча простягне руку, і хлопчикові стане тепло. Та на неї дивилося ведмедеве око, наче справжнього ведмедя, що стояв перед нею пораненим, тамував у собі ревіння від болю, а з ока текла сльоза, і десь там
під шкірою гасла, пропікаючи нутрощі. Між ведмедем і нею раптом з'явився Антін. Брав Соломію на дуже й сміливі руки, ніс через річку до своєї господи, а ведмідь Степанко безсило ревів, безсило й розпачливо, і от того реву ховалася звірина домашня і тулилася одна до одної, як дві берізки на острові посеред їхньої річки Мережки. Острова вже не буде, коли Соломія вмиратиме, його з'їсть меліорація, річка звузиться, та крик ревіння летітиме, і все не могтиме подолати воду і берега, що тулиться до землі, до води і цілого світу. Око, його поблиск згадає Соломія, а тепер їй робилося трохи зимно. А тепер вона думає, ото й звістка, про те, що, певно, зновика груба. Примітка груба, вагітна. Тут і далі від автора. Два тижні, як затрималися місячні, ніколи так не затримувалися, хіба коли Василька ці Тарасика носити в собі починала, певно, втретє. Пора б уже дочку мати. Така її новорічна звістка, наче принесена прибиранцями. О, прибиранці кудись зникають, з очей і наче б з пам'яті. Позаду їх іде ведмідь набрід. Соломія стримує себе, щоб не вийти за ними. Хай Антін приведе. Антін приведе. Антін проведе. «Що з тобою, Соломка?» – питає свекруха. «По тому, скажу, мамо». На двір вискакують напівроздягнені дітлахи. На них сабанить бабуся, на дворі таки ж зима. Примітка. Сабанить, свариться. «Давай весну покличемо», – чує Соломія Тарасиків голос, котрий, як і сам хлопчина, народився на початку весни перед Явдохою. На Тарасія, майже в той день, що дід Тарас, чорно-білий портрет якого вранці під рушником, висить обіч ікон. Весна зміцнює Соломійне бажання довідатися про дитинку. Кого ж послав пан Біг? Мої гріх то, але ж як охота, бо пора мати дівку побіля тих гицелів, хлопчисьок. Задовго до хитромудрих приладів, усіляких узів, чи то узеде, у Загорянах жила баба Настя Луциха, котра вміла якось за відомими її одній ознаками визначати стать майбутньої дитини. Причому вона робила це не тоді, коли плід виростав чи ворушився, а саме на початковій стадії, третьому або четвертому місяці. Хто ж звертався пізніше? Баба Настя відмовляла, казала, що тут вона сили не має, що гріх тривожити дитя, котре вже все розуміє. «Розуміє? Як то?» – дивувалася було майбутня мама. «Які ми з тобою?» – відказувала баба Настя. «А тепер йди. Раніше треба було приходити. Я грішити і чинити наругу над маленькою людиною не хочу». Для багатьох ці слова здавалися загадковими. Той, хто пише ці рядки, також не знає їхнього змісту, що мала баба Настя на увазі. Будучи
корінним загорянцем, я не застав вже баби Насті, тільки чув перекази про неї. Дехто вважав її відьмою, а не просто ворожкою і знахаркою. Баба таки добре зналася на всякому лікувальному помічному зіллі, але на середину 20-х років, 20-го також століття, час, коли відьом спалювали на вогнищах або вбивали у груди осиковий кілок, минув. Та й до того ж, баба Настя Луциха, окрім уміння визначати стать дитини, знімати вроки і знання, від чого помічна та чи інша квітка чи травинка або корінець, не відрізнялися від решти жінок. Хіба що хустки любила барвисті, що й рятувало її репутацію, бо за народним повір'ям відьмі годилося було вбраній у все чорне, на крайній випадок сіре, похмурих кольорів. Той ковтини чи блузи світлі носила. Отож, перш ніж піти до баби Насті, Соломія вибрала часницю, коли в хаті нікого не було. Чоловік поїхав разом із свекром молоти жито, свекруха поралася на подвір'ї, а Тарасик з Васильком упросилися до тата з дідом на віз. Соломія стала на коліна перед образом Божої Матері і попросила простити за те, що зважується на такий гріх, заглянути туди, куди поки що допускається тільки Боже око чи око його матері. «Вельми мені кортить знати, матінко Марія», – шептала Соломія. «Вельми кортить, ну не сила ще півроку ждати. Прошу ж тебе, подаруй мені дівчинку, дочечку, бо хочу її мати. А зате я назву дитинку Марією на твою честь. Так і буде, присягаюся». Вона подумала, що то буде рождення те десь коло Сплинця. Примітка. Народна назва свята Успіння Пресвятої Богородиці, що відзначається 28 серпня. Подумала, то якраз і випадає назвати Маріїним іменем. «Я не хитрю, матінко Божа», – подумала Соломія і звела очі до образу. «Їй-бо, не хитрю. Бо ж як на день-два дитятко буде раніше, то мона буде батюшку попросити, щоб Марію назвав. Він у нас добрий і покладистий батюшка Андроній, особливо як бутельку казьоночки це й самогоночки занести». Наступної миті Соломія збагнула, що то гріховна думка майнула, тому стала шепотіти слова молитви, звернутої до Богородиці. Вони були щирі й лагідні і зворушували Соломійне серце. Проказавши їх, вона ще більше захотіла, аби її мрія справдилася. Хоча чомусь підвести очі до лику Діви Марії не одважилася, щоки спалахнули, мов би хто приложив до них дві великі квітки маку. Полізло до голови слово зовсім неочікуване, і те слово було «Степан». І око Зновика зблиснуло, ведмедеве око, хай і не справжнього ведмедя, а того маланченого. А чого б то? Вона ж і не согрішила, і дитина від чоловіка законного буде. Соломія звелася з колін, направилася до комори. Там у дісці взяла кусень сала, а в кошику
що стояв на другій діжці, десяток яєць. Дарма, що вже Великий піст почався. Бабі Насті згодяться, та й до Пасхи рукою подати. На дворі й гукнула свекруха. «Куди ти, Соломко?» Та Соломія вдала, що не розчула. Брехати не хотілося, а коли правду скаже, то може передумати чи мати Антонова переконати. Бо ж попередні рази, коли мала народити цих гицеликів, до Луцихи не ходила. До Загорян завітала вже дівка весна. Крізь ту весну під чавкання чобіт і кукурікання півня з чогось двору Соломія йшла заглянути у своє майбутнє. На її ходу дивилися вікна хат, очі синього неба поміж хмар і примружений у півока край весняного сонця, яке визирало з-за обійстя з хмарин. Луциха, на щастя, бо вдруге Соломія навряд чи пішла б, була вдома, лущила горох, як по-місцевому звали також квасолю. З вицвілих очей господині, коли підвела їх до гості, раптом проглянула така бездонна далечінь, що Соломії зробилося лячно. З тих очей, здавалося їй, дивляться сотні, а мой більше дітей, майбутні матері яких, отак як вона, приходили до баби. «І ще раз вам доброго здоров'я», – сказала Соломія. «А собі, я думаю, чого, котисько мій, сьогодні вмивався та лапки свої чистив, якби котицю свою готувався голубити», – сказала баба. Баба Настя до гості, то а я була, на кота насварилася. Старий волоцюга шерсть вилазить, а Марець прийде, спасу нема от того нявкоту. Марець – березень. «Та хай собі, хіба вам шкода, Соломія? Більше в нього теї похвальби, як любові», – всміхнулася баба, та скупо ховаючи щерби. «Думаєш, киці не знають ціну тому крикові?» Баба посміхнулася ще раз і взялася детально розказувати про свого кота, та якось так, начебто був неїн сім'янин. Соломія знала. Луциха живе сама. Єдина її дочка десь замужем у сільці, що аж за Любомлем, рідко коли навідується. Про бабу Настю розказували, що в юності вона була у служках при палаці, чи як то називалося, літній дачі графа Драницького. Там її запримітив гість, приятель графового сина, студент якоїсь там інженерної академії. Закохався в покоївку, або ким там вона була, молода Настя, кликав за собою аж у Пітербург. Та дівчина сказала, що як закінчить ту свою академію, то коли не передумає панич, то й поберуться. А тут грянула російсько-турецька війна. Студент без п'яти хвилин інженер, що рвався захистити братів сербів, а заодно і болгар від бусурманської напасті, записався добровольцем. Перед від'їздом на фронт навідався на 2 дні до коханої. Настя, котра була доволі рішучою дівчиною, в крик не пущу. Студент, ніяк не можу, слово побратимам дав, врешті сказав, хоч сам у Бога не вірить,
згоден навіть обвінчатися, аби його законна жона дожидалася. І таки обвінчалися надвечір в неділю в церковці Загорєнський, батюшка, родич теперішнього отця Андронія, повінчав. А на ранок молодий чоловік у двоколку сів. На стуню свою на прощання обійняв. Загоренські баби, як ту історію оповідали, вмивалися рясними сльозами, що не заважало їм Луциху поза очі відьмою називати та всіляко неїну доньку обговорювати. А боженьку милий поїхав, отако рукою махав та з карети висовувався, доки видно було. Присій, бо бабця покині самі бачили. Поїхав, абись не вернутися, зложити свою головоньку в далекій Болгарії за річкою Дунаєм. От тако. Але дочка народилася, зоставив таки панич той у Загорєнах своє насіння. Файна дівка була в Луцихи, дарма що тоненька, очі як дві волошки серед макового цвіту. Правда, злі язики казали, що од молодого графа насправді то покоївці привєтствія, бо ж родилася донька через 7,5 місяців. Дотошні загорянські жіночки точно вищитали після скоро постижного весілля. Мати Настина тоже гав-гав на те, щоби вам язики поотсихали, губи до цецьок розтяглися окаянним. Тож розволнувалася дочка, як звістіє про погибель молодого мужа, з яким одну тиконіченьку й провела, прийшло. І дитина того передчасно на світ появилася. Добре, що вижила. Такою була Луциха, що назавше зосталася вдовою, хоч охочих на вдовину лакоминку не бракувало. «Та знаю, чого прийшла», – сказала вона Соломії. «Піду на руки помию та помолюся, чистими руками треба. Хоч, мабуть, і на правду гріха на душу беру». Луциха молилася довго, а тоді стала і ще раз над Соломією помолилася і взялася розпитувати, що в останні тижні почуває Соломія. Коли саме нудить неї, чого найбільше їсти хочеться, на що дивиться, а тоді поклала на довгу руку на голову гості та так стояла мало не годину, наче про щось своє думала. Соломія сиділа на старому засмальцьованому стільці, боялася поворухнутися, страх і розкаяння, що прийшла сюди, перемішувалися у неї в дивне місиво і породжували якісь химерні картини. То вона кудись бігла, то вже ніби і не бігла, а летіла, енби птаха, хоча й велика, а легка, і бачила під собою внизу і хату їхню, свекрушену, подумала, але поправилася, що таки їхню, і двір, і вулицю, і квіточу нічийну вишню в кінці вулиці навпроти хати старого Хоми Баделяки. А тоді вже стала сама тою вишнею. Та вона таки чарівниця, подумала Соломія,
іначе прокинулася із напівсну, напівдивної казки. Якася тривога з дитиною не пов'язана у тебе на серці, озвалася Луциха. Нє-нє, не треба мені ніц сказати, то твоя печаль, що як надвоє розріжеш, то й докупи не складеш, і черв'яка з хитрим оком всередині побачиш. Хіба черв'яки мають очі? Подумала Соломія та змовчала. Зате Настя наказала їй дивитися в очі та при цьому думати про щось приємне, а потому про заповітне, а ще пригадати таке, що мо з вечора забула. Приємне, думала про Тарасика з Васильком. Заповітне, щоб усі були живі й здорові. Ой, і про замочений з вечора горох те, що забула. А ведмедеве око, що знов перед зором з'явилося, прогнала геть. Слава Богу, додому вернулася, почула, як сказала незрозуміла Луциха, і зволіла живота показати. Соломія соромливо кухвайку та станька, а там і ковтину підняла. Дивіться, бабо, животик ще наче ледь-ледь припухлий тико. Баба подивилася, провела руками, ще би вухом не притулилася, подумала Соломія. Легенько натисла і спитала. Все, можу порадувати, дівчина в тебе буде, можеш не сумліватися. Ой, спасибочки, дякую, привельми, бабу Настуню. Соломія ледь не цьомнула бабу. Господи, якби ж так і було. Отож не мені, а Господу і Матері Божій дякуй, сказала Луциха. З їхньої волі тобі буде даровано дитя. А я що? Баба, котра навчилась дечому, мой гріховному, але ж як радість комусь подарую, то самій на душі тепліше. Я вам за те, Соломія заметушилася і вузлик з салом та яйцями бабі в руку тицнула. Господи, як же мало, тій жінці треба, сказала Луциха. Не відкажіться, тітонько, не метушися і слухай, що я скажу, мовила Луциха вже якоюсь особливою інтонацією. І вона сказала, що носити дитину, дасть Біг такий донечку, випало їй у хороший час. То як котики вербові розпустяться на котики, більше дивись і очима гладь, а то й руками. На травичку диви зелену, як зацвітуть садки на цвіт. На бджоли і хрущі, що над ними густимуть, свої пісні співатимуть. А як заспіває справжні пісні соловейко, вечорами найди время, аби спів той послухали ти і твоє дитятко. Літо настане, квіточки польові покажи донечці, вона все бачитиме твоїми очима і твоєю душею. І до першої груші чи яблука прийди, добрі слова скажи. Мо, здається, що зварювала баба, то я тобі мовлю, що вас тепер двоє, і вже все твоє царівна народжена видить і чує, і чутиме ще більше. А як послухаєш бабу, що дурнеї люди відьмою щитають, то буде в тебе донечка красунечка писана,
і для людської радості призначена. Ще сама їй тихенько пісеньки співай та щося часом розказуй. Ну, іди собі з Богом, зморилася баба, до лавки цієї теплої печі старечі кістки тягне, сказала Луциха. Спаси вас Біг, бабуню Насте, вклонилася Соломія. Ну, от іще, не пані баба велике, не на калачах виросла, не попадя, щоби поклони приймати. Вдавала баба, що сувора, а очі сміялися. Майбутня ж мати дочки, дочки, дочки. Додому, мов на крилах, летіла. Соломія виконувала всі Настині накази. До котиків підходила і гладила, навіть щокою тулилася, відчуваючи лоскітливу прохолоду. На траву молоденьку, молочаєвими жовтими квітками, густо всіну очі спускала. І навпаки, до цвіту очі підводила, як стали загорянські садки вкриватися білосніжним шумовинням. Свекруха дивувалася, чого-то невістка посеред роботи, саджання бульби чи висаджування димки на яблуні та сливи задивляється. Що там таке вигляділа? На бацюнів видивлялася, що кругляли над їхнім кутком. На доброму десятку хат мали гнізда. Примітка. Бацюни – лелеки. Вважалося доброю прикметою, коли ці птахи гніздяться на хаті або на дереві коло хати, бути тоді оселі багатої на дітей. У неї й так були діти, а тепер мала бути радість дзвінка і довгоочікувана. Першими побачила летючих боцюнів, а то була прикмета на вдатний рік. Навіть одного разу, як ішла до тітки Мартохи, маминої сестри, за чимось, то коло садка ратинців десь із північних країв у село пристали, чи не найпишнішого в селі, хоч і були господарі не вельми багаті, спинилися і довго на цвіт, на диким голим бджоли і джмелі видивлялася. Аж вийшла пріська ратинчиха і спитала: «Чого тобі, Соломію?» «До панського саду теж ходила. Там, окрім яблунь, слив, вишень, росли чудернацькі дерева, шовковиці і незнані в їхніх краях абрикоси, котрі нові пани, що їм граф Драницький здавав палацдачу, висадили. Правда, ті дерева час від часу мерзли, і тоді управитель за панським наказом нові насаджував». Наслухалася соломка і басовитого гудіння бджолиного та джмелиного, і вечірнього легшого, але пронизливішого, коли в маю стали хрущі вилітати. Тоді ж і соловейків повен голос озвалися, так вищебечували, витьохкували, здавалося, блищують мерехтливі небесні зорі. Певно, янголи теж хотіли послухати той спів маленької пташки. Соловейки не знали, що рулади виводять насправді для маленької істоти, котру так чекала Соломія. Сама ж вона тихенько, крадькома, а часом і вголос за роботою виспівувала різних пісень. Старалась, аби пригадувати добрі, душевні, несумні, а раз спинилася злякано, коли мимоволі завела
горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла. Не годилося такої пісні співати. Ще роки минуть, доки замужній час набіжить, коли донечка скаже, як і вона колись: «Ой, коси-коси ви мої, довго служили ви мені, більше служить не будете, під вілий вельон підете». Соломія побачила себе у вельоні, і на щоку раптово викотилася велика солона сльоза. Її смак відчула ще до того, як стерла долонею. Чого б то? Чудною наша невістка стала, сказала свекруха до свого чоловіка. То видивляється на садок, а то виспівує, як на гостинах. Коби чого не лучилося, а що має статися? Грубо вона дитину носить, то й тривожиться, і тривогу старається пригасити, відказав свекор. Багато ти знаєш. Варка Карасьова після родів ледь з ума не поїхала. Так то після, тяжко кажуть. З неї той хлопак виходив, а тепер кади, який гицеляка. Ой, щось наказала їй тея відьмачка Луциха. Бач, угадала. Каже, що дівка буде. Нелюдське то діло наперед у женську середину заглєдувати. У жнива сталася біда. Дивна придебенція, що внесла лякий смуток у радісну і щасливу Соломіїну душу. Якось ішла Соломія на поле з кошиком із серпом в нього покладеним, бо ж у селі до самих родин звикли в поле виходити, не було як відсиджуватися. Раптом позаду почула торохтіння воза і ржання коней, котрі явно мчали чвалом, і крик «Бережись!» Крик. Крик був. Ішов від знайомого, вельми знайомого голосу. Соломія озирнулася. Коні мчали, високо піднявши голову. Піна текла з їх перекошених морд, а на возі таки стояв Степан і щосили шмагав чиїхось буланних, бо ж у самих єдин кінь на хазяйстві, батогом. Соломія з переляку ледве встигла відхилитися убік. Невже понесли? Але чого ж він батогом шмагає, а не стримує? Віз промчався до повороту в кінці вулиці, та Степан не повернув наліво, чи то не схотів повернути, і віз колесом тарахнувся об стару розсохлу грушу, що росла в тому закуті, напроти Ганусьової хати. Віз перекинувся, і Степан з усього розмаху гепнувся на землю. «Божечку мій!» – зойкнула Соломія. Як могла, кинулася до того місця. Степан лежав і стогнав, а зі скроні і розбитого носа густо цебеніла кров. «Я зараз!» Взялася краєм подолу витирати кров. «Кого ж би покликати? Закуток глухий, усі на жнивах. Стати можеш?» Степан дивився геть затуманено і болісно. Захарчало в грудях. Він закашлявся і виплюнув з густок крові. «Можу встати,
тільки не тре. І раптом звівся на лікті, лице наблизив. Ти мене ліпше поцілуй. Що ти? Що ти, Степанку? Відхилилася Соломія. Не хоч. А я би тебе кожен день цілував. Він упав на траву і вже прохрипів. У губ, в шию, а схотіла б то й у гузницю. Соломія таки торкнулася розпашилими вустами його лоба. Степан зненацька схопив її обома руками, притис і зашепотів на вухо, як у гарячці. Ахож, скажу, що дитина од мене. Степане. Соломія спробувала відсахнутися, та він рук не розщеплював. Коли шарпнулося сильніше, обм'як. І як люди підбігли з хату, за поворотом лежав напівпритомний. Правда, коли на воза стали вкладати, очнувся, прошепотів, я сам, та заточився, ледь підхопили під руки. Степан не вмер, тільки з тої пригоди слабувати став. Скаржився на болі у боку і спині, що голова часом, особливо, як до тяжкої роботи брався, шумить. У селі по лікарнях їздити було не прийнято, та й грошей в родині не водилося. Тож покликали Настю Луциху і Варку Харитониху, котрі на травах зналися, а Варчин Демид хребця вправив, то трохи полегшило. Переживала Соломія, щоб причасних пологів не сталося, аби обійшлося. Більше того, наблизилося і минуло сплиння, а дитина не просилася на світ. Соломія було злякалася якось, часто-часто серце загупотіло. Мо, не дай Бог, мертва вже її дитинка. І невимовно зраділа, як почула спершу слабкі, а потім сильніші і сильніші поштовхи. «Дитинонько, мама тебе жде!» – прошептала щасливо. Народилася дочка Соломії Троцюк. Зозуликів невістки – жони їхнього сина Антона, мешканки Поліського села Загоряни, громадянки Другої Жечі Посполитої, на четвертий день після Головосіка. Примітка Головосік – народна назва дня усікновення голови Івана Хрестителя, відзначається 11 вересня. На другий день по святі, чи присвятку Семена 15 вересня 1925 року від Різдва Христового за новим, як у селі казали, польським стилем. Приймала пологи її бабила, себто перев'язувала пупа, двоюродна тітка Антона Рипина Трикальова. Примітка Рипина – поліська вимова – ім'я Горпини. Коли дитя з'явилося на світ, і спочатку якось аж навіть жалісливо пхинькнуло, перш ніж гучно зарепетувати, баба Рипина, як годиться, ляснула по слизькій дубці і, як годиться, сказала, «Тьху-тьху, яке погане, щоб не зіврочити соломчину доцю». «Дівка!» звістила весело і трохи стомлено.
Репин на породіллі, виснажені довгими пологами, те, що Соломія і сама знала. На четвертий день після народин, як і годилося, батько Антін пішов до батюшки, отця Андронія, домовлятися про ім'я новонародженої на та день хрестин. Споконвіку давали ім'я за святцями, за тим святим, преподобним чи ще кимось, на чий день припадали народини. Правда, в останні роки все менше дотримували суворих приписів канонів, та й отцем Андронієм за плящину чи інший хабарник можна було домовитися, те добре загорянці знали. Соломія, котра вже й на ноги звелася, і почувалася добре, більше того, перебувала на сьомому небі від щастя, дивлячись на своє маленьке диво, що смічно плямкало, притуляючись до теплих маминих грудей. Навіть пронизливий, з невеличкою хрипотинкою крик манюпусенької крихітки. А втім, дочка вродилася нічогенька, звучав для матері, як прекрасна музика. До кошика вклала чималий шмат сала, кільце домашньої ковбаски, два десятки яєць, банку зі смальцем, десяток рум'яно-щоких яблук і свіжо зарубану корку. Ну і, звісно, поставила блешку монопольки, вудки виборової. «Марія, скажи, назвати хочемо, чуєш, Марією?» – напучувала Соломія. «Не забудь». «Та чом би я мав забути?» – вдавано нахмурився Антін. «Ну, я пішов». «Буде щось там впиратися, батюшка, то напомни, що позавтра друга причиста». Примітка: позавтра, післязавтра. Свято Різдва Пресвятої Богородиці припадає на 21 вересня. Отже, Маріїн день. День, що передував другій причистій, був нічим непримітним осіннім днем. Сірим і захмарним. Сонце воссіяло для отця Андронія, коли гість ступив до священникової хати, що тулилася до дзвіниці біля дерев'яної ще з 17 століття церковки. Отець Андроній знав про аж двоє уродин, що трапилися цими днями в селі, і чекав приходу батьків, бо щось довго в парафії не було хрестин. А що йому хотілося випити, та й матушка за доброї оказії пішла попліткувати аж на другий кінець села, то дари добросердних і таки богобоязливих парафіян частково опинилися на столі. Не найбагатший, але й не бідний сельчанин, котрий завітав до господи, годився за компаньйона, а отець Андроній любив побалакати, коли вип'є. Та перш ніж сісти за стіл, батюшка дістав святки і сказав, що зараз подивиться, день якої святої чи великомучениці на 50-те чи по-православному на 2 сентября припадає. А погортавши книжницю, прорік, що цей день, то є день преподобної Руфини, то так і належить новороджену назвати Руфиною. Руфиною? Антін не на жарт злякався, аж всередині похолонуло. «Змилуйтесь, батюшко, то ж якесь жидівське ім'я». «Жидівське, кажеш?
Отець Андроній примружив око, а потім значливо підняв указівного пальця. У Христа немає ані Елліна, ні єврея, а є паства Божа. От так-то, сину мій. Як же я Соломії скажу, подумав Антін, а вголос мовив: а не можна якось по-інакшому? По-інакшому? Око батюшки прискалилось, а затим подивився, пильно зважуючи: Василисею або Домною можна, бо їх великомучениць десь якраз випадає після Руфини. Домною? Василиною? Антін почухав потилицю, імена йому не вельми подобалися. Око ж батюшки прискалило ще більше. З нього чоловічок цікавий визирнув і сховався, моргнувши на блящину та чарку. «А ти як би хотів?» – спитав батюшка. «Хочемо Марію назвати. На честь Пресвятої Діви Марії, у котрої позавтра іменини, і Пречистої». «Що ж, добре ім'я», – схвалив батюшка. «Зараз поміркуємо. Наливай, таточку». Випили, закусили і забалакали. Про справи церковні і мирські, про цьогорічний урожай і майбутні хрестини, які, повідомив Антін, хочуть справити в неділю перед Воздвиженням. Про жінок завели мову. Батюшка скаржився на непонятливу до його потреб матушку. І тут раптом Антін подумав, що йому, власне, на свою жінку скаржитися гріх. Добра, покладиста, як і вип'є він часом, то хіба дорікнем якенько. А що була в Антона одна особливість, випивши, він ставав сентиментальним, аж сльози виступали, то подумав, що от слідом за синами, які козарлюги ростуть, і дочку йому родила Соломія, а він же їй обіцяв нові чоботи справити, а не справив. І кожушок, якого колись у любовні бачили, так і лишився некупленим. Та й руку на жінку якось підняв у сварці. І взагалі, якщо добре подумати, по правді, то винен перед нею. Бо можна сказати, в іншого, у того Стьопки Тюхтія, сперед носа вкрав, нахрапом узяв, а заноза ж, певно, в серці лишилася. Он у нього сім'я, вже дітей троє, а Стьопка друг колишній, мало того, що досі не женився, а тепер ще й покалічений. І захотілося Антонові, жінці своєї Соломії, чимось віддячити. І не завтра, чи на той рік, а зараз, цей момент. «Слухайте, батюшко», – раптом, несподівано для самого себе, – сказав він, – «а якби я вас попросив, вельми попросив, не Марію мою дочку назвати, а іншим ім'ям». «Іншим?» Отець Андроній вже дивився ледь осоловіло. «І яким же?» «Соломією, як мою жінку. Подарок їй хочу зробити». «Соломією, кажеш?» Отець Андроній взяв ще раз до рук святки і, погортавши, прорік, що преподобної Соломії ще не скоро,
Дуже не скоро. Цілий десяток, а то й два женських імен минає. Та я вельми прошу, отче, голос Антона став жалісливим. Вельми. Вельми, кажеш? Ну і той ще за одною блящиною збігаю. Спокушуєш, сказав отець Андроній. Але ти чоловік добрий і парафіянин щирий, так мо за це, може, й уважу. Біжи вже, чого стоїш, аки стовп соляний. Вдома, дізнавшись про неочікуване ім'я для доньки, Антон збрехав, що так уперся батюшка. Соломія спершу заплакала, Марію, бо називати обіцяла матері Божій, а потім подумала, що батюшці видніше. До того ж полестило, що доньку назвуть її ім'ям. «Хай вже, – сказала, – буде теперка в нас дві Соломії. Соломія старша і Соломійка молодша. Соломиночка, кровиночка наша». Через місяців два потому Соломія прокинулась посеред ночі, зиркнула у вікно. Судячи з усього, на дворі ще не збиралося навіть сіріти. Спали свекор з свекрухою, спав чоловік, обидва синочки. Тихенько, наче мишка, спала маленька Соломієчка. Єдина велика кімната їхньої селянської хати була наповнена умиротвореним посопуванням і Антоновим похропуванням. То що ж її збудило? І не болить нічого? Враз Соломія відчула, що її груди переповнені материнським молоком. Дедалі дужче розпирають оці повноти. Та Соломійка молодша їстеньки не хоче і прокидатися не збирається. Соломія сиділа молоко у ладишку і лягла в ліжко. Однак не спалася. Щось наче кликало її на двір. Може, там стоїть хто під вікном? Який-небудь зорочник чи зорочениця її дитини? Та ж Бровкоп загавкав, зачувши чужого, а за вікном тиша. Соломія знову тихенько встала, накинула поверх нічної сорочки кожушка, взула ноги в чоботи і тихо-тихо натисла на клямку. Відсунула сінішню засувку. Двір дихнув осінньою прохолодою, бо лишилося менше тижня до Михайла. Снігу ще нема, та паморось ранками вже приходить. Підбіг і став лащитися спущений на ніч сепу Бровко. Потім і старий поважний кіт Рудик випірнув з ночі та взявся об чобота тертися. Соломія погладила пса, потім і до кота нагнулася. Оглянулася, ніде ні душі, не майнула тінь за хату. Ніщо не крикнуло. Соломія підійшла до воріт. Спало наморене село. Тільки ледь помітно блимав нічний вогник на сусідній вулиці. Здогадалася, що то, певно, не сплять у Мациків. Вона знала, Мацикова Марина народила з нею в один день і теж дочку. Справді, 15 вересня 1925 року в Загорянах було двоє у родин. Кирило Луць, по вуличному Мацик,
тихий, сумирний чоловік. Батько вже 6 дітей, ходив до батюшки Андронія домовлятися на другий день після Антона. І батюшка, заглянувши у святки, сказав те саме, що на початку Антонові. Дитину, дівчинку, треба назвати Руфиною. Покірний і матері, і жінці своїй, навіть дітям, Кирило й тут не став перечити. Як скажете, отче, тільки зітхнув, бо ж хотіли назвати Вірою або Марусею. Але раз батюшка каже, так і охрестили новонароджену. Дівчина народилася ні в року, тільки вельми крикливою. От і тепер вона не давала матері і всій сім'ї спати. Двоє старших братиків і троє сестричок тихо ненавиділи крикливицю. «Коли ще ти?» – сказала Марина до чоловіка. Той покірно підвівся з ліжка, де перед цим задрімав, може, на якусь годинку. Марині хотілося вийти на двір, що вона й зробила. Ще подумала, цікаво, а в зазуликів теж не сплять? Та коли вийшла, скільки не вдивлялася в темряву в той бік, де мала бути хата бійсової Соломки і красунчика Гантона, жодного блимання не побачила. «Ай, везеш людям!» – подумала заздрісно і відчула, як ще більше хочеться спати. А на другій вулиці стояли під зірним небом жінка, кіт і пес. Жінці ставало все холодніше і холодніше, але щось стримувало, щоб піти до хати. Раптом дивна думка прийшла до неї. А що як пошукати дончину зірку? Кажуть же, коли людина рождається, то на небі засвічується нова зірка, її душа. Янгол дивиться на небо очима тієї зірки, казали Соломіна бабця Мокрина. То де ж зірка її любого янголятка? Соломія пошукала очима, намагаючись вгадати, котра зірниця Соломійки молодшої. Може, ота чи та? Зірки безмовно мерехтіли, мов дражнилися. Ану ж не вгадаєш. І раптом Соломія побачила маленьку, але досить яскраву зірочку. Їй бо раніше її не помічала. Може, то вона? Ні, не дано людині того знати. Соломія ще раз глянула на небо і нахилилася до кота. Може, тобі холодно? До сіни хочеш? Кіт замуркав і торкнувся об її пальці. Шерсть його була холодною і наче б трохи мокрою. Заросився чи десь у воду вліз, подумала Соломія. Вона підвела голову, і раптом здалося, тисячі зір просяться бути зіркою і янголом її доньки. Я вже вибрала, подумала Соломія. Вже. Бо вибрала, бо то нова зірка. Але що я можу знати? Проста сільська баба. Враз почула стогін. Господи, що то? Звір чи людина? Здалося, щось дивне, вороже наближається до їхнього двору. Ось-ось ступить за ворота. Вдивилася в темінь, ніде нікого, але чиясь незрима присутність
відчувається. Поспішно пішла до хати. Вже в сіннях, притулившись спиною до дверей, подумала, а може то стогнав Степан? Розділ другий. Сестра Дмелів. Дуже швидко і рано, ще й року доньці не було, Соломія зрозуміла, що її диво дивне росте справжньою красунею. Ця певність дедалі більше зростала. Втім, кожна мати, особливо в ранньому дитинстві, вважає своє чадо, та ще й коли воно довгожданне, найкращим у світі. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, а далі рік за роком поступово вимальовувався, витворювався Богом, природою, самою Соломійкою при захитливій і захопленій участі її матері, образ і характер, які не могли не викликати дедалі більшого захоплення. Про таке личко, як у Соломійки, кажуть, що в молодці викупане та росою умите. Сміхотливі ямочки, що з'явилися на щічках, робили його ще привітнішим. Великі очі ставали все виразнішими, а головне, із світло-сірих, небесними, синіми, наче дві великі волошки над маковими квітами щік. Віями, як сказав одного разу тато Антін, можна землю заволочувати, такі пишні. Бровинята ще маленькими просилися в пісню. Щодо статури, то Соломійка із пухкенької, якою здавалася на початку, формувалася у нехудющу, але й не гладку дівчинку із гарненькими, наче вилитими вельми вмілим майстром ніжками, на які вона зіп'ялася за 2 тижні до рочку. Ще разючу непосиду Соломійку відрізняла дивовижна цікавість до всього на світі. Це були природні запитання маленької дівчинки, яка пізнавала світ, про квіти, рослини, про небо і сонце, про тварин і людей. Але наведемо запитання, котрі ставили в глухий кут батьків, а особливо маму Соломію старшу, зате викликали довгі роздуми Соломійки молодшої. Наприклад, чому світять зорі і на чому вони тримаються? Як же дме вітер, якщо ми його не бачимо? Зорі – то душі янголів, які оберігають людину, казала мама. І в мене є зірка. А як же, доню? Яка? Того ніхто не знає. Чого ж не знає? Так рішив Бог. А мені так хочеться дізнатися. І мені хотілося би, але не мона. А якщо ми Бога вельми попросимо? Так вельми, що боженці стане нас шкода. І він скаже, ось о ваші зірки. Але тоді інші люди захочуть дізнатися. А ми їм не скажемо те, що нам скаже Бог. І Соломійка пішла до хати і стала на коліна перед іконою Христа Спасителя, шептала прохання до Бога. Підвелася з колін, повернулася до мами і сказала розчаровано, «Боженько не хоче зі мною говорити». Мама Соломія не знала, що сказати. Вона лише погладила доньку по голові. Соломійка підвела очі, такі як небо, у безхмарну погоду. «Він колись заговорить з тобою», – сказала Соломія старша. «А коли?»
як будеш слухняною. Соломійка зітхає, але через хвилину забуває про своє питання, прибігає до матері, торкає з рукаву. Матусю, дивись на мою ручку, сів Петрусь. Примітка. Петрусь, сонечко, божа корівка. Спитай щось у нього, радить мама. А що? Що хочеш. Як же дме вітер, коли ми його не бачимо, серйозно каже Соломійка до комашки. Треба буде обов'язково віддати її до школи, думає Соломія. Петрусь розставляє крильця і летить. Полетів, полетів, плескає в долоньки Соломійка. Він спитає у вітру, от побачиш, він уміє говорити з вітром. Соломійка просить маму, яка саме пере в ноч вах білизну. Я тобі поможу, добре? Добре. Вона помагає мамі терти. Терти золою татові під штаники. Вона геть до всього береться. Прати, лущити горох квасолю, різати зело, годувати курей і качок. Що б не робила мама, тато, дід чи баба, а то й братики. Золота дитина, думає Соломія. Десь після 3 років золотої дитини Соломія старша розуміє, їй не хочеться більше мати дітей. Вона каже про те чоловікові. Про те, що коли раптом народиться ще одна дівчинка, їй буде образливо, що вона не така вродлива і розумна, як сестра. Антін стоїть посеред їхнього двору. Думка жінки його радує. Не треба буде сушити голову над майбутнім приданим. Завше клопіт, як є дочки в хаті. Якщо ти так вважаєш, так, я боюся за нашу доню. Що з неї виросте? Як то що? Дівчина, потім жінка заміж вийде. За доброго жениха дасть Бог. Ми ж таки не останні люди в селі. Доброго? Якби ж то доброго, я хотів сказати, багатого. Багатого? Ну, красива ж у нас буде дівка, і родина не дьогтем на лиці мазана. Мені страшно, Антоне, Соломія. Занадто вона красива і добра, наче б ангелочка нам біг послав. Яка вдалася? Ти он як її любиш? Ну, не хоч мати більше дітей, то й не тре. Хлопчачі руки вже є, а дівки, як хош. Я чогось думаю, що такої, як наша Соломійка, у нас більше не буде. Горниться до чоловіка Соломія. Хай буде вона одна. Соломія сама дивується цій думці, ніби звідкись іздалеку їй послані. Та бажання мати лише одну доньку цю, яку вона безмежно так, що аж самій страшно любить, дивне і непереборне бажання живе в ній. Соломієчка навіть не вміє довго гніватися, а коли закопилює губки чи опускає очка, то робиться якось так винувато безневинно, що мамі Соломії чи бабусі з дідусем, а то й братикам, хочеться дочасно перепросити малу винуватицю, що зробила якусь там, ну, зовсім дрібнюсеньку шкоду, заговорити першими до цього синьокого дива. Дива, що їм послане долею, господом, літом, лагідним вітром урожайної пори. Не тільки мати, а й братика з кожним роком не по-дитячому закохуються в сестричку. Ставлення
Тарасика і Василька від підсвідомої неприязні, сестричка, дівчисько, міняється до зацікавленості, до бажання захистити малу переміж із деякою хлоп'ячою зверхністю. Могли й смикнути за кіску і дражнити, коли з носа вискакувала козюлька, і в чомусь піддурити, але якось непомітно це природне дитяче ставлення відходило на другий план. Доброта майже повна нездатність ображатися. Дивний магнетизм, що йшов от сестрички, поступово обезброювали братиків. І водночас росло їхнє захоплення, що ставало неусвідомленою дитячою закоханістю, майже обожнюванням, як якоїсь неземної істоти, що живе поруч. Коли Соломійці було років 7, Тарасикові 12, а Василькові 10 з половиною, старший брат каже до молодшого: «Давай поклянемося, що ніколи не женимося». «Чого?» «Бо я питав у мами, братам та сестрі житися не можна, а ліпшої за нашу сестру ми не знайдемо». «Твоя правда», – зітхає Василько, – «ми на ній не женимося, але нікому чужому й не віддамо». «А діти?» «Що діти?» «У неї мусять бути діти». Молодший замислюється, думає довго і зосереджено, зрештою каже: «Доведеться таки її комусь віддати, а шкода». «Ну і мені теж шкода, брат, тільки дівчині такі, як наша Соломка, не можна без чоловіка, зурочать». «Зурочать?» «Ага, всі старі діви зурочені, так наші бабуня кажуть». Вони біжать гратися. А Соломійка в цей час поспішала до своїх джмелів. Джмелі. Соломійка зовсім не боялася цих великих волохатих комах. Не боялася з раннього дитинства. Ще коли ледь говорити вчилася, побачила великого джмалиська і заплескала в долоньки: «Мамо, птасицька!» «Ой, то донечко Джміль!» – злякалася Соломія старша. «Не махай ручками, бо вкусить». «То птасицька!» – тупнула Соломійка ніжкою. «Не вкусить, чуєш, як піває!» Джмелине гудіння дивним чином її приворожувала. Могла слухати, як гуде бджола, дзищить комар, пізньої весни гудуть хрущі над садом. Але джмелинне гудіння чомусь по-особливому притягувало, наче була в цьому якась тільки їй одній зрозуміла чарівна мелодія. У тих звуках, думала Соломійка, живуть іще якісь маленькі пташечки, котрих вона не бачить. Їхній спів і складається в оте джу-джу, бо пташечки не можуть вибратися з того басовитого співу. А сам спів ще здається схожим на густющу сметану. Таку густу, що можна краяти ножем. Соломійка розсікала своєю ручкою повітря, уявляючи, як воно крає ту джмелину сметану. А може й мед? Бабуня кажуть, що джмелиний мед ще солодший за бджолиний і водночас трохи гіркуватий.
А все тому, кажуть бабця, що джмелі люблять брати нектар із волошок, а найбільше з квіток весняних, лапатих, яких у них так і називають джмелики. Жмелики, сплескає долоньками Соломійка, хочу показувати, хочу бачити, покажіть мені жмеликів. Бабуся показує, і Соломійка тепер прокладає стежку от тих джмелених нір до дивних квіток і ще дивнішою назвою жмелійки. А скільки то було крику, коли вона дізналася, що Петрик, який гон там живе, забрав собі мед із джмелиних нірок. Мусив хлопець клястися, що ніколи так не робитиме. Соломійка вже мала над ним владу, як і над його другом і однолітком Павликом. Павлусем, якого вона називала спочатку Павиком. Мене ще трохи часу, і Петрик з Павлом обоє дружно до безтями закохаються в Соломійку. Вони були майже сусідами через дві хати. Народилися з різницею в 4 дні. Їхні матері Гафія Злотиха і Маруська Плотина, вирахувавши, що діти мають з'явитися десь коло свята Петра і Павла, так постановили: доньок назовуть Петрина і Павлина, а коли сини – Петром і Павлом. Той, що першим з'явиться на світ, буде Петром, бо ж той апостол, мов би, старший. Он і батюшка казав, що найближче на небі до Ісуса сидить. Ну, а той, хто другим буде, Павло. Народилися хлопчики. Петрусь був худющим, гінким, наче лозина. Мав очі темно-карі, як у батька, довгі пальці злодійські, жартувала Гафія, ледь загострений ніс і смішні настобурчені вуха. Павлик виріс, хоч теж високий та міцний, вже в дитинстві мав руки, мов, налиті, і голубуваті очі та ледь-ледь плескатий ніс. До теї любови ще треба доїхати, казали, бувало, баба Луциха. Соломійка біжить стежиною до їхньої хати, а там на подвір'ї мама Соломія Старшина злякано на доню дивиться. «Соломочко, не руш, у тебе у волосі джміль заплутався. Жмелик!» Соломійка вертить головою, мов би, може його побачити. «Хочу жмелика, зніми його, мамо!» «Не крутися, гримає мама, бо злякаєш, то вкусить. Вони болісно кусаються?» «Нє, мене не вкусить. Хочу побачити жмелика у волосі». Джміль на її голові не заплутався. Він просто собі присів відпочити. І кусати Соломійку не збирається. Взагалі диво дивне. За весь час її спілкування з жмелями вони жодного разу не вкусили дівчинку. Навіть коли простягала руку, щоб волохаті комахи на неї сіли. За таку дивну взаємну любов якось і прозвав Тарасик сестричку «Джмелина сестра». «Сестра джмелів». Соломійка спочатку надула губки та швидко перегнівалася, сонечком зазоріла, братику в плече носиком ткнулася, а потім подвір'ям дзвінкий сміх розсипала. «Сестра джмеликів! Сестра жмеликів!» І до бабці, котра якраз на кілька гладущика вішала,
сушитися. Примітка. Ладущик глек для молока. Бабуню, а я сестра жмеликів. Чуєте, бабуню? Та чую, непосидюче. Взагалі Соломійка довго не вміла гніватися. Спалахне бувало, як справжня солома, на яку вогник потрапив. Диво оченятами кресоне, пхенькне, а то й ніжкою тупне, та гнів швидко, мов би гаряча вода у балях вилита, випаровується. І все ж при загальній любові до цієї дитини, родини сусідів, старих і малих, мала Соломійка, як би тепер сказали, і свого персонального ворога, не любов якого розпочалася чи не з першої зустрічі та росла, наче сніжка, залишена на стежці посеред снігопаду. Не злюбила Соломійку її ровесниця Руфина. Народжені одного дня, вони обоє виростали вродливими. Тільки врода Руфини була інакшою, надто яскравою, мов би викличною, аж пекучою, вилиці, чоло, великі соковиті губи, очі з косинкою, сірі, що бігли, наче два маятники, все кидало виклик. Якщо Соломійка не задумувалася над тим, вродлива вона чи ні, і чому її люблять, для неї то було природне і ніби таке, що існувало саме по собі, як і її увага до мами, тата, бабуні, братиків, то Руфина швидко, не по-дитячому, склала собі ціну. Вона несла свою красу, мов особливий дар, який належить тільки їй і за який інші мусять платити, кожен по-своєму, лагідними словами, похвалами, подарунками. Природно, що суперників у Руфини не повинно було водитися. Руфина, котра, наколовши ніжку, репетувала на цілу вулицю, доки до неї не прибігали мама чи старша сестра, відразу відчула ворожість до привітної, всіхлюбної Соломійки. Руфиночку щось тягло до своєї малої суперниці. Але більше для того, щоб посеред гри підставити, мов би, ненароком, ніжку, сипнути, граючись, піску межі очі, покласти на стежці, де бігали обоє босими ногами, будь-яка. Найбільше дратував Соломійчин сміх, коли та падала на бігу, чи на образливе «у тебе руки, як у вороніки крила», починала вдавати, що вона справжня маленька воронка, ще й ручками, крильцями смішно махала. Руфина дивилася, і їй здавалося, що Соломійка справді не дівчинка, а пташка. Дивна, незбагненна, не така, як вона, Руфина. Але ж вона не пташка, а Соломія. Чого вона така дивна? Звідки неїн Руфинчин страх? І не страх, а щось інакше. «Ходімо, – каже Соломійка. – Куди? Я тобі щось покажу. Ти кодай слово, що ти їх полюбиш. Кого? Моїх жмеликів. От і ще, – хоче сказати Руфина, та слово дає». Стежка виводить їх за город. Ніхто не знає, наскільки ця стежка важлива для них обох. Соломійка легко віддає Руфині свою таємницю. Коли ж Соломійка показала Руфинці джмелинине гніздо, що розросталося
у справжню колонію, та, побачивши, як блищать у ворогині подружки оченята, нова володарка таємниці відразу збагнула, як цій соломці можна досадити. Крадькома у надвечір'я принесла в подолі піску і висипала на джмелині нірки. А тоді іншим піском, що набрала на гірці джмелині, пересилюючи страх від кусючих комах, засипала гнізда. Дрібний, тихий смішок полоскотав квіточки-дзвоники, що росли побіля джмелини гірки, і змусив стулитися чашечки. Тихим, хоч і вельми гірким, був Соломійчин плач, коли вона наступного дня те шкідництво уздріла. Даремно гладило сонце своїм променем солом'яну біляву голівку. Та виплакавшись, Соломійка взялася сама відгортати пісок. І яка ж була її радість, коли з нірки почулося таке знайоме дзищання гудіння. А потім і волоханчик вилетів. Очі, що пекли від сліз, самі витерлися. Та й не всі джмелі загинули. Кілька на той час, як їхні оселі засипала Руфина, ще не вернулися до домівки. А один впертюх, його й порятувала Соломійка, копав собі вихід, якимось дивом не задихнувшись всередині. Та коли про шкоду хлопці дізналися, майже одразу збагнули, чиїх рук то діло. Тарасик саморіч прийшов до Мациків і Руфинку за вухо схопив. Якщо ти, сьондра Мациківська, ще раз до джмелів поткнешся, без вух своїх ходитимеш, та й ноги краповою обростуть. Руфина заврещала, не так от болю чи погроз, як самого посягання на тіло, що окрім неї тільки хіба Бозі належало. Вискочили брати і сестри, Кирило і Марина, ціла мациківська родина. Дарма Тарасик взявся казати про те, що їхня Руфина вчинила. Дісталося його вухам, плечам і дупі. Та тут на подвір'я Василько вбіг і головою з усього розгону Мацикові батькові вниз живота бух. Той з несподіванки так злякався, аж у його жінки вуха в'янути стали. Старший Мациків, син Демид, майже парубок, Василька було за сорочку та над землею спробував підняти, та хлопчисько ногою його в кістку трах. «Тату! – скрикнув Демид. – Я його вб'ю! Виплатка Зазулицького!» Та раптом крізь той рейвах дзвінке дівчаче. «Пустіть, Василька, пустіть!» Всі до воріт, звідкиля голос, очі повертом, а там Соломійка у синьому полотняному платтичку стоїть. Ручку у жменю стиснуту простягає. Коли ж розтулила, на долонці четверо мертвих джмеликів лежать. Свят, Мати Божа, цей в роки ще якийсь до двору принесла. Марина, продавши витрішки, перехрестилася. То не в роки, тітонько, а жмелики. Тихо і урочисто якось сказала Соломійка. Хай ваша Руфинка їх похоронить, бо інакше у неї на долонях бородавки виростуть, я знаю. Свят, свят,
А вже ж в роки вдарила руками по колінах Марина. Чуйте, людоньки, що вона говорить? Руфина розтулила стиснуті кулачки, глянула на Дроні і заверещала. Мамо, вони вже ростуть. Бородавки? А боженьку милий, гоніть цих циганят з нашого двору, ще голосніше зарепетувала Марина, бо спалять хату і всеньке добро, вони ж самашечі само маленства, це її зозулики. Брати й сестричка отримали по кілька штурханів, доки їх випровадили за ворота. На подвір'ї залишилися лежати мертві комахи. Їх Демид вигорнув на вулицю, склювали кори. «Та ми їх не злякалися», – казав тим часом дорогою додому Василько. «Хай спробують нам щось зробити», – долучився Тарас, у якого добряче пекло вухо. «Та я тій видрі таке учвару!» Соломійка спинилася, глянула на братів, і сумно, і соняшно водночас. «Не тре я її бити, хлопці», – сказала. «Вона й так набита. У неї на моці маленький рогалик сидить, я сама бачила». Соломійка зітхнула. «Не дай Бог, ще й хвостика покаже». Така була Соломійчина мова. Тарасик не знав, чи сміятися, чи сміх прикусити. А Василько за руку сестричку взяв, стис легенько пальчики. Журно йому стало. Чогось так журно, мов би кашель у грудях засів та дряпає його хлопчачі груденята. Над трьома малими людьми синіло небо. На другій вулиці в хаті сиділа старша Соломія коло Степанового ліжка і гладила болящою рукою по чолі. Вона ходила тепер доглядати Степана. І Антін тому не перечив. Якби Степан простяг до неї руку, вона б нічого теж не перечила. Та він тільки дивився сумними очима. «Я ще виздоровію!» Ото й вимовив тихо, як Соломія підвелася. «А вже ж!» – сказала Соломія. Її груди розривав нечутний плач. Маленька Соломійка вирішила піти до церкви, помолитися за здоров'я уцілілих джмелів і пам'ять неврятованих. Стара Дмитрівська церковка, хоч був буднічний день, виявилася відчинена. Завтра випадало Маковіє, тож годилося підготуватися до служби Божої. Отець Андроній, ще більш постарілий і сивий, оглянув, чи лежать, де треба, молитовники, перевірив, чи протерли перед тим матушка і старостиха, як належить, ікони і престола. Він лишився задоволеним. Палець був чистим. Чиста ж душа отця Андронія потребувала підкріплення, особливо ж тому, що завтра на свято починався Успенський піст і приходила нелегка пора воздержання. Роки брали своє, та навіть за поважних літ, але й Отець Небесний те, що може, прощає, подумав отець Андроній. До того ж не годиться у храмі та ще й у піст тримати сей напиток. І він намацав рукою невеличку фляжку та ледве приклався, як от дверей
почувся тоненький голосок. «Спасибі!» «Спаси!» Ледве не захлинувшись од несподіванки, отець Андроній, коли глянув у бік дверей до храму, занімів. В отворі дверей в сяйві літнього сонця стояв маленький, кучерявий янгол. Він посміхався, як тільки може посміхатися земна дівчина. Коли отець Андроній це збагнув, то рука його сама собою шарпнулася за спину. «Гріхи мої!» – встиг подумати, а вголос мовив. «Чого тобі, дитино?» Соломійка трохи боязно поглянула на батюшку. «Ви те могли б помолитися за жмеликів?» «Кого?» Од несподіванки отець Андроній упустив пляшку. Встиг подумати, що завтра тут пахнутиме не кагором, а наливкою. «Жмеликів, комашок таких!» «За людей треба молитися, отроче це несмешльона», – сказав отець Андрій. «А бабуня, кажуть, що всеньке живе, боженько!» Соломійка заїкнулася, намагаючись пригадати слово. «Бог дійсно створив усе суще, прийшов їй на поміч батюшка. Но одне тико вище Боже творіння суть людина за образом і подоб'ям Божим сотворена, душею Господом наділена, то ім'я її в радості чи в горі може в храмі звучати». «Шкода, – зітхнула Соломійка, – жмелики такі хороші, і те, що живі, і те, що вже не полетять. О, Боже, такої придибенці у мене ще не було, – подумав отець Андроній, не знаючи, що сказати. Через якихось півгодини старий священик і маленька дівчинка сиділи на сходинках храму. Соломійка розказувала про пташок і квіти, про джмелів, котрі жодного разу її не вжалили, про братиків і вредну Руфину, гнівну, яку у неї кудись полетів. Її мова заколисувала батюшку. Він заплющив очі. Соломійка поглянула здивовано і собі схилила голівку на батюшцинне коліна. Отець Андроній спав і не спав. У напівсні, напівмарні він раптом побачив, як вони йдуть удвох польовою дорогою, а над ними летить густий джмелиний рій. Ось уже він, той рій, закриває сонце й обрій, але дивна річ, якоїсь миті отець Андроній відчуває себе великим волохатим джмелем, що летить з іншими джмелями над маленькою, схожою на янгола дівчиною. Він хоче помолитися, аби Господь знову перетворив його в людину, тим більше, що завтра належить правити службу Божу, до того ж маківки і мед освячувати, бо ж першого спаса ще й медовим називають, а там же і до яблучного та горіхового спасів, та до успіння святого рукою подати. Уста отця Андронія шепочуть молитву, та вона чомусь звертається не до Владики Небесного, як належало б, а до великого Божого джмеля. Тим часом Соломія старша, на щеках якої замерзають під гарячим серпневим сонцем
густі пекучі сльози, добирається туди, куди її саму мимохідь приносять ноги, до постарілої за цеї літа Насті Луцихи. Вагається, та все ж заходить. Баба суче неслухняними пальцями нитку, каже, що мала мішка для бульби зашити. «Ой, рученьки мої!» – бідкається баба. Соломія помагає. Замовою про те, про се, ніяк не одважується підібратися до того, за цим прийшла. А прийшла просити ліків для Степана. Як не ліків, то розради якоїсь. Хоч хто вона Степанові? Хто вона цьому світові, де в неї чоловік і діти, як і належить? Але є й людина, котрій вона не те, що не віддала свого серця, належаного йому, а хоча б на день не позичила. Вони сиділи і розмовляли, добували і просівали слова, солоні, солодкі, в'їдливі і приперчені. Про те, про се. Баба, видно, була рада, що є до кого озватися, з ким поговорити, і раптом спитала. «А Степан все хорує?» «Степан?» На лице Соломії хтось вилив ціле відро червоної фарби. «А вже ж», – сказала баба. «Знаєш, бо про якого Степана питаю?» Соломія тихесенько. «Він би не просив якихось ліків, ні, то полікуйте, тітонько». І несподівано опустилася перед Луцихою на коліна. Баба поклала їй на голову руку і ще несподіваніше заплакала. І сказала: «Помниш, я ото у війну, як у Росію вивозили, тож їздила. Ага, разом з панами. І треба було тамочки остатися, бо мені покійний чоловік, з яким одну ніченьку тико й провела, сниться. Мов би то обоє молоді, кудись їдемо, а куди? В темноті все їдемо. Соломочко, між нами тепер границя. Я би й до совєтів пойшла, абись могилку його побачити». Соломія поглянула вбік, побачила перекособочене вікно, за ним гілку, що колихалася на вітрові. «Порятую я Стьопку твого, — сказала баба. — Нещастя з тими дівками, що самі не знають, чого хочуть. А з замужніми нещасниця ще більша. Любові, тітенько, — отказала Соломія. — Любові хочемо. — Кажеш, любові. А хіба в тебе чоловіка нема? Хіба він тобі злецько щось робить, а? Ой, тітонько, думати треба було, тоді як заміжжя свербіло. Ой, тітонько, така розмова вийшла. Стривожена довгою відсутністю батюшки, матушка Єфросиня вийшла з хатини подивитися, де ж він дівся. Картина, яку побачила, здивувала і стривожила, бо ж панотець сидів на сходинках, що вели до храму, схиливши голову, а на його коліна поклала біляву голівку малесенька дівчинка. «Чи не зазуликів сяє дитина?» – подумала матушка Єфросиня, котра на відміну від свого
не надто уважного чоловіка, знала геть усіх в селі, і старих, і малих. Їй стало лячно. Здалося, що чоловік не дихає, чого доброго, віддав Богові душу. Не спитавши у неї, пані матки, дозволу, кахикнула, а потім і за плече торкнула. Дівчинка першою підвела голову, зиркнула блакитними оченятами, в яких майнув легкий переляк. Тут і батюшка –